У селі Карпилівка Цуманської громади Луцького району трактор перекинувся і впав на чоловіка. Цю інформацію журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердив завідувач оперативної диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Станіслав Ліннік. Він зазначив, що інцидент трапився 29 грудня вранці. В даному випадку було дійсно звернення про те, що трактор впав на людину. В результаті при прибутті бригади не було ознак життя, проводили реанімаційні заходи, проте безрезультатно. Які саме травми отримав загиблий чоловік, поки невідомо, адже бригада ще працює на місці.